Щопонеділка з Італії до України систематичні вантажі з гуманітарною допомогою на батьківщину відправляють уродженики міста Мукачево. Цього разу волонтери отримали інвентар для маломобільних груп населення та необхідні медикаменти. Ми отримали чергову гуманітарну допомогу від наших українок з Італії. Це наша волонтер Олена Сливка, Надія Ляхова і Моніка Вайдич. Отримали обладнання для лежачих і нерухомих хворих, цілі конструкції, два, це теж буде передано адресно, а також передають засоби гігієни і в основному медичні препарати. Гуманітарну допомогу українки за кордоном збирають власноруч разом з італійцями та співвітчизниками, що проживають в Україні. Українська діаспора має свою групу, чати, і вони об'єднуються і збирають гуманітарну допомогу по самій Італії. В кожному місті, в кожному регіоні є наші такі активні, як наші дівчата-волонтери Олена Сливка, які організовують не лише збір гуманітарної допомоги, вони організовують благодійні заходи разом з іншими українськими громадськими організаціями. Там вже об'єднуються і проводять збори коштів. Волонтери зустрічають вантаж особисто та за підтримки колег доставляють до штабу. Щопонеділка наша організація «Орфанс Проміс» надає транспорт для того, щоб перевозити гуманітарну допомогу задля нашого міста. Протягом 10 років ми співпрацюємо з волонтерами Закарпаття і разом допомагаємо. Громадська організація тісно співпрацює з лікувальними установами, де проходять реабілітацію наші захисники, та адресно передає необхідний інвентар у медзаклади, зазначає Катерина Легерда. Ця гуманітарна допомога наразі буде йти або на Харків, або ми дзвонимо у медичні установи Закарпаття і питаємо, чи є такі потреби. Через комунікацію ми тоді визначаємося, куди. Чи в Ужгород, у обласну лікарню, або в шпиталь, або в Мукачевський шпиталь, або в Мукачевську лікарню Святого Мартина, де лікуються і реабілітуються наші поранені хлопці. Окрім спецінвентарю, волонтерам передали матраци для пацієнтів, білизну та інші речі за потребою. Вже найближчим часом італійки українського походження особисто навідуються волонтерський штаб та привезуть чергову допомогу для наших захисників.